Сьогодні серед усіх захоплень хлопців найголовніше місце, мабуть, посідає футбол. А у цій грі особливим є, певно, воротар. Адже його роль у команді найвідповідальніша. Саме від стража воріт часом залежить підсумок гри всієї команди. Отож, закономірним є те, що тренуванню воротаря потрібно приділити більшу та специфічнішу увагу. І ось чому. У воротаря в тренувальному процесі більше нагрузок, ніж у польового ігрока. У нього дуже великий упор робиться на силу рук, виносливість, пригучість, ловкость. Він також має розуміти, як летить м'яч, куди летить м'яч, учитывать фактори погоди. Да, то есть это дощ, сніг, вітер, скользкое поле, не скользкое поле. Крім того, головною рисою професійного воротаря є міцні нерви та здатність концентруватися під час критичних ситуацій. Адже найменша помилка може стати фатальною як для всієї команди, так і для самого голкіпера. Для воротаря, якщо він ошибеться возле своїх ворот, звісно, це може закінчитися трагічно взятием ворот. Що для особливо дітей такого возраста, звісно, є дуже великою психологічною травмою. Поэтому уделяется очень много времени теоретическим занятиям, психологической работе с детьми, ну а также физическим и техническим оснащенности детей. Що ж стосується популярності цієї професії у нашій державі, то будьте певні, без уваги майбутні воротарі не залишаться. Якщо учитывать на сьогоднішню ситуацію, скажем так, по командам, которые выступают на первенство города, первенство области. Каждый тренер сталкивается с проблемой нехватки квалифицированных кадров на позицию вратаря. Поэтому перспективы у вратарей, естественно, если тем более это перспективный вратарь, то их ждет довольно-таки светлое будущее, потому что каждой команде нужен хороший вратарь. На сьогодні те, чим займатиметься дитина у вільний час, здебільшого вирішують батьки. Але ніколи не слід забувати і про думку самих дітей. Тому про те, чому учні школи воротарів зробили саме такий вибір, ми поцікавилися безпосередньо в них. Один раз поставили, понравилось і до сих пор стою. Понравилось стоять, м'ячі відбивати. І то чувство, що ти залишаєшся останнім к воротам і що на тебе велика відповідальність. В полі ти бігаєш і бачиш, що тебе можуть допомогти, підстрахувати. А якщо ти на воротах ошибся, тебе вже ніхто не підстрахує. Я смотрел очень много матчей, і мені більше всего понравилась игра, особливо это ампула. Ну, конечно, появляются новые навыки. Ты становишься сильнее. И более того, реакция улучшается. Ну, рассчитывать траекторию полета мяча это практически как наука. Ну, один, ну, играли вот с друзьями и поставили, понравилось. На воротах ты прыгаешь и очень сильно выпрыгиваешь вперед, там назад и выпрыгиваешь вверх. И, ну, надо лучше подготовку физическую. В будущем я стану футболистом профессиональным. Отож, якщо ви захочете віддати свою дитину у футбол, обов'язково розкажіть їй про роль кожного з членів футбольної команди та, звичайно ж, про стража воріт. Повідайте їй про особливість тренувань цього футболіста. В першу чергу, батьки повинні поінтересуватися у свого дитина, який хоче займатися футболом, поінтересуватися, ким він хоче бути – нападаючим, защитником, полузащитником, або він хоче бути вратарем. Якщо дитина з'являє явне бажання стоять в воротах, то, естественно, мы с радостью примем его в наши ряды. Что такое вратарь? Это ловкость, это координация, это пластика, это прыгучесть, это сила ног, рук, всех мышц, которые связаны с тем или иным элементом, который вратарь делает в воротах. Коли дитина зробить свій вибір, будьте впевнені, що і ви вчинили правильно. Адже таким чином ви допоможете своїй дитині, по-перше, втілити мрію, а по-друге, дасте можливість розвиватися не тільки фізично, але й морально. А це є дуже важливим у сучасному світі.